Бив, але досі працює. В соцмережах з'ясували ім'я правоохоронця, який з'являється не на одному фото із насиллям над майданівцями, а нині обіймає поважну посаду в Нацгвардії. Ось він, Василь Пилипенко, 2014-го був офіцером внутрішніх військ, а нині є заступником ректора Академії Національної гвардії України, має звання полковника, навіть нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Серед тих, хто з'ясував долю поліціянта, був майданівець Іван Гранаткін. Каже, довго шукав саме цього офіцера, бо є відео, як 2014-го року саме Пилипенко тримає в руках стягнений з нього шолом. Він стоїть з двома людьми внутрішніх військ в балаклавах, і вони дали йому цю шолому. Є фото, де він з каміннями кидає кудись, да? Чи кидав він людину? Мабуть, вже людей кидав, да? Про те, кого бив Пилипенко, вже написав Андрій Білецький. На цій світлині лежить нинішній командир батальйону полку «Азов» на прізвисько Акула. Цьому фото офіцер говорить із майданівцями Миколою і Ігорем Кузнєцовими. Останні, щоправда, зізнаються, бив їх не Пилипенко. Ну, точніше так, бити. Особливого діалогу тоді не було. Ми хотіли просто швидше піти десь. Ну, а він нас направив до швидкої. Ми попали під Беркут, ми бачили Беркут. Яке він мав стосунку до Беркуту, мені це дуже важко сказати. В поліції на скандал у соцмережах вже відреагували, розповіли, орден Богдана Хмельницького Василь Пилипенко дістав за участь у бойових діях. Заради справедливості, слід зазначити, офіцер Нацгвардії справді воював, навіть зазначений на терористичному сайті як ворог ДНР. У МВС запевнили, що до Пилипенка розпочнуть внутрішнє розслідування. Він не був серед тих офіцерів, яким би прокуратура одразу пред'явила якісь обвинувачення або підозри. Ну і поки що він не є таким. На час проведення такого службового розслідування цей військовослужбовець буде відсторонений від проходження служби на цій посаді. Позиція міністра також полягає в тому, що у разі підтвердження цих фактів ця особа не зможе продовжувати службу на цій посаді.